Щиро вітаю, буковинці, щиро вітаю, чернічан, щиро вітаю всіх, хто дивиться наш канал, телеканал «Чернівецький промінь». Я Василь Забродський, сьогодні 2 лютого, зараз 19:30 і в прямому ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» програма «Майдан». Сьогодні ми знову ж планували говорити про деякі економічні досягнення і плани розвитку області на як мінімум на найближчий рік. Але життя вносить свої корективи, а особливо, як на мій погляд, деякі необдумані рішення влади. Тому ми сьогодні в нашій студії зустрічаємось з Володимиром Васильовичем Прядком і говоримо про те, що відбувається навколо вашого Буковинського державного фінансово-економічного університету. Добрий вечір. Добрий вечір. Я нагадую чернівчанам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому кожен з вас може висловитись з приводу теми, яку ми обговорюємо, і зателефонувавши безпосередньо в студію за номером 519-119. Це номер телефону в студії, отож телефонуйте, беріть участь в програмі, а говорити ми, звичайно ж, будемо про те, що відбувається навколо Буковинського фінансово-економічного університету, і спробуємо якось оцінити, що не просто що відбувається, які можливі перспективи, які взагалі є плани розвитку. Але для початку, можливо, не всі глядачі в курсі того, що відбувається. Я бачу, що ви взагалі спите оці останні 5 днів. Напевно, дуже мало. Ви знаєте, ми не були готові зовсім до цієї події і не хотіли займатися би такими подіями. Але, на жаль, ми в четвер після обіду, десь годин в 5, побачили нам повідомили, що нас вже приєднали до Чернівецького національного університету імені Федьковича. І ми були дико здивовані, це так без підготовки, без нічого. Вже в неділю ми почали розбиратися і вияснили, що ніхто про це не знає, не влада, не працівники і найголовніше не знають студенти. Спочатку був шок. Учбовому закладу 70 років. Ми розвивалися, пройшли таку дорогу від технікуму, коледжу, академії, інституту, академії, а потім університети. Велика дорога. І найстрашніше стало за дітей. Куди вони підуть? Чому вони повинні піти зі своїх стін? Нас це здивувало сьогодні. І ми почали розбиратися. І вияснили, що все це вирішено, що це йде оптимізація учбових закладів. Нам сьогодні вже появилися представники міністерства, виступають, кажуть, розповідають, як це добре, коли у одних забирають все і кажуть, то, що у вас гарні будови, це не головне. Головне, що от школи. От у нас великі школи в університеті. Ми почали розбиратися, де ж ці школи. На економічному факультеті ж цих школ нема, комп'ютерщиків нема, юристи теж якісь школи не робили. Стільки проблем в університеті, а вони хочуть забрати нас. Але в першу чергу, мені кажеться, що стоїть питання забрати наші корпуса, які вони кажуть, нам не потрібно нічого від вас. Тоді я кажу ректору, будь ласка, напишіть заяву, що це помилково зробило мені. Ні, ми заяву писати не будемо. І ми стали перед фактом, що нам робити? Нам пояснюють, що все чудово, що ваші діти, коли прийдуть, їм будуть давати стипендію, а ті, хто вчаться, не будуть давати стипендію. Всі викладачі візьмуть, але візьмуть тільки ті, хто сподобається ректору чи деканам. І люди стали, а чому ж нас ніхто не запитав? Чому не запитали наших дітей? Чому не запитали, а хочемо ми це, не хочемо? Нам пояснили, що ми йдемо до Європи. І як в Європі, так і у нас будуть. Але в Європі якась демократія є. Ті, хто лізе через зараз сітку в Німеччину, Францію, і то їх пускають. А нас же ніхто нічого не питає. Ми в 2 дні вже страйкуємо. Що дивно, ви знаєте, дивно, що замість того, щоб приїхати, розповісти, зустрітись, проаналізувати, наскільки ми потрібні, наскільки не потрібні, сьогодні виступає представник міністерства і починає нести таку
Кажуть, да, вони готують. Ми готуємо хороших спеціалістів, але ми готуємо для фінуправлінів, казначейства, КРУ, податкових. Ми готуємо безпосередньо, щоб вони працювали в нашій області, в нашій місті, в нашому місті. І вони працюють і в інших областях. Взяти керівництво, наприклад, і в банках працюють, працюють в фінуправліннях. На таможні працюють, багато наших працюють. Кажуть, це сьогодні не важливо. Вони повинні готувати на 10 років вперед. Скажіть, ні, сьогодні представник міністерства, я був присутній на сесії міської ради, коли він виступав, він так безапеляційно сказав, що прийнято рішення, рішення відмінено не буде, буде саме так, як вони вважають. Вони зробили, ну, як стадо баранів, знаєте, погнали, а потім подивилися, куди ж вони ж гонять, коли встали студенти. Коли встали викладачі, коли стали батьки і вийшли, підійшли більше 2000 чоловік к обласній адміністрації, вдруг викликали представника з Києва, і вони зрозуміли, що вони не так щось зробили. Чому це не робилось? Ну, умовно кажучи, я вам скажу свій погляд на можливу оптимізацію навчальних закладів. Тому що я неодноразово про це висловлювався. Моє бачення те, що в Україні сьогодні там сотні вузів, це неправильно. Має бути їх значно менше. Але не може бути оптимізація отак по-живому різати. Якщо, умовно кажучи, там сидять не дебіли, то вони повинні зробити якусь програму розвитку на 10 років, на 15 років і чітко розписати, поставити до відома, що да, шановний Володимир Васильович, ваш університет буде об'єднаний в загальну там сім'ю університету, всі навчальні заклади Чернівців будуть тільки одним університетом, але це буде протягом 15 років, і ті діти, які через 7 років будуть вступати ще в університет фінансово-економічний, вони вже будуть знати, що через 5 років вони стануть студентами національного. За цей час, там, за 15 років чи за 10, викладачі будуть розуміти, куди їм рухатись. Там, ну, всім стане якось зрозуміло і до цього будуть готуватись цілий там прошарок часу, а не так, раз, гоп, а, поїхали. Ні, вони навіть не гоп. Беруть карту, карту і пальцем тнуть, ну, от на Буковині. Буде менше на один учбовий заклад. В Тернополі їх 4. У нас, ну чому? Друге питається. Сьогодні є області, де відкривають. Було один учбовий заклад, зробили 3. Це в Кіровоградщині, це в Рівному зроблено. І так робиться, ну, спонтанно, непродумано. Ну, це ж можна було опублікувати раніше, підготувати, щоб люди знали, до чого йдуть. Тобто, можна було в кінці кінців запитати цих студентів. Ви знаєте, таке враження, що ми хочемо знищити все. І починаємо з дітей наших. Кожна дитина має право, щоб її запитали. Кожна дитина має право вчитися. Мені кажуть, от дитина хоче вчитися там, де вона хоче, а буде держава платити чи не буде платити? Ну, держава повинна думати, хто завтра замінить і депутатів Верховної Ради, і наш уряд, і... Хто буде? Вони думають, що вони вічні, що їх не треба буде міняти. Тільки, я думаю, що це недовго їм залишилось думати. Знаєте. Є в нас телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Прошу. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Кажіть, будь ласка, ми вас чуємо. Ми вас чуємо. У нас, напевно, якісь... Є одна річ, ви знаєте, да. От навіть ми колись підготували президента першого. Кравчука, він у нас працював, він пройшов нашу школу і став президентом. Невже це поганий учбовий заклад, навіть історичний? Університет прем'єра підготував, ну, юриста. Найкращий юрист університету, прем'єр, який приймає, ну, такі дебільні рішення. Він подарував їм учбовий наш заклад, як... Ну, будемо сподіватися, що все-таки рішення відмінять і не подарував. Скажіть, будь ласка, страйк страйком... Прекрасно, підтримую, я би навіть скажу більше, що я, коли я дивився те, що відбувалося в сесійній залі, я взагалі здивувався, чому студенти там втримались і не відвезли в Ольфатері цього міністерського працівника на вокзал. Я би до цього дійшов, але я радикальний. Вони, слава Богу, більш помірковані. Вони більш виховані просто. Можливо, так, я в інтернаті вихований. Для мене авторитетів не існує. З другої сторони, вони сказали свою точку зору. Перед цим приїхала міністерка.
міліція до них і почали виясняти, а може це вам гроші заплатив ректор. Я вам скажу чесно, якби я мав стільки грошей, щоб кожному з 2,5 тисяч заплатити, це непогано. Але нікого можна не було б не працювати. Да, не працювати. Питання в тому, що міліція – це адмінресурс, який влада намагається використати. Більше в них нічого немає. Їм люди не вірять, їм люди не довіряють. Уже завтра, якщо, не дай Бог, щось почнеться, будуть стріляти і вішати, і палити. Тому що більше інакше від них чекати неможливо. Але, да, давайте повернемось до теми програми. Є все-таки телефонний дзвіночок. Прошу. Алло, добрий вечір. Щиро вітаю, Василь Іванович, щиро вітаю вашого гостя. Звичайно, дуже приємно, що ви підняли таку дуже актуальну тему, як на мій погляд. Вона ще актуальна і тому, що безумовно, вона на часі, і я пригадую 2008, коли ще президентом був Ющенко, коли теж прагнули щось подібне реорганізувати, і тоді дійсно студенти ваші дуже проявили активність і патріотизм щодо свого вузу, і якраз оці голодування, палатки, які були на Садовій, виставлені, допомогли стояти вам і залишитись ваш вуз на плаву. Це перше. Мені також цікаво, власне, чи не плануєте ви долучити дуже впливових людей у області. Я маю на увазі Валерія Євдокименко, відомих економістів, пан Бройда і інших, які закінчили вас вуз і досягли великих успіхів не тільки в області, а й в Україні, щоб вони теж висловилися щодо цього питання, чи варто залишити цей вуз у спокої, або ж приєднати до інших якихось, в тому числі університету Федькович. Було б дуже цікаво. І Василь Іванович, звичайно, можливо, технічні проблеми, я чомусь переконаний, що більшість ваших глядачів, вашої програми висловили за те, щоб зберегти вуз і не чіпати його. Все найкраще. Та ми сумнів навіть не маємо з цього приводу, тому що тільки нерозумний може бажати розрушення саме в такому варіанті. Ну, якщо казати, зрозуміти, що кожен гордиться, і місто повинно гордитися своїми учбовими закладами, своєю молоддю. І це дає можливість, щоб місто більше приїжджало з інших міст, з інших областей, щоб ми були насправді центром. І ніколи науковець не захоче, щоб другий науковець не працював. Тут же плюнули в обличчя 3 тисячам дітей, 500 чоловік обслуговуючого і викладачам. Сьогодні почали розмовляти. Наш доктор, ваш доктор. Є одна річ. У нас чудові викладачі. Університет теж має чудових університетів національних. Але є одна річ. Чому не кажуть конкретно? Є фізики, є хіміки, є біологи, є ін'яз. Чому, здається, оцінка їм, а не дається оцінка тих факультетів, до яких хочуть нас приєднати. З другої сторони, чому не дають життя всім? Ви приїдьте, ви подивіться. Якщо є вузи по Україні, які безпосередньо мають 100, 200, 300 студентів, ми набрали в цьому році найбільше студентів. Більше, ніж університет набрав. У нас групи по 20... Саме це і не дає їм спокою. Саме тому, да, я думаю, да. Конкурента просто, ну, який на ринку послуг, в тому числі державі, надає послуги в вуз. Ми відкрили спеціальну соціальну роботу. І в нас по соціальній роботі 20 чоловік є. У них 4. Так це добре? Це ж зараз буде група. Якщо наших 20 приєднають до 4, то... Ну, зрозуміло. У нас є наступний телефонний дзвіночок. У мене є питання, але є телефонний дзвіночок. Давайте спробуємо почути. Алло, добрий вечір. Добре. Чуємо вас, кажіть. Ми вас чуємо, кажіть. Ви нас чуєте по телевізору, кажіть. Алло, добрий вечір. Добрий. Я рекомендую один рейтинг, щоб зменшити кількість вузів. Скільки випускників влаштувалося по спеціальності після закінчення? Дякую. Дякую. У нас майже всі випускники, це правда, це можна прийти і подивитись, беруть на роботу. І не тому беруть, що ректор хороший чи так далі. Коли дитина приходить на практику і підготовлена добре, кожний керівник розумний, він хоче взяти собі таку людину. І ми, у нас нема проблем
з направленням на роботу. Нема проблем. Сьогодні тяжко, але діти в основному йдуть і їх беруть. Спочатку, може, це не така велика платня, але потихеньку. Подивіться, фінуправління, казначейство, все. От нас приймала обласна рада, вийшли до нас. Голова обласної ради Мунтяну закінчив наш учбовий заклад. Двоє дітей його закінчили. Він при роботі, я надіюсь. Вийшла заступниця його перша. Вона закінчила фінансовий технік. Вона при роботі. І всі, хто вийшов, вийшов губернатор, дитина, де його вчилася, знаєте, закінчила наш учбовий заклад. Я знаєте, я точно знаю, що там якась певна частина глядачів зараз сидить і каже, а от у нас, а я університет закінчив, а мій той університет. Коли в місті існувало всього три таких вищих навчальних заклади, як мединститут колись, університет і фінансовий технікум тоді називався, то всі вчились тільки в них, іншого не було, тому нічого дивного цього немає. Але питання в іншому. Я слідкую за соціальними мережами і останні оці дні після цього вибуху про приєднання, і я бачу там відгуки людей, які вже давно виїхали за межі навіть України, але вони навчались у вашому вузі, тоді ще технікумі в тому числі. І нема жодного негативу. Всі з позитивом це пригадують. От хто знайшовся оця падлюка, яка взяла і оце все народила? Ми ж українці, ви ж знаєте. У вас є ця сорочка, в мене її нема. Як зробити, що вона і не підходить до мене, але хай вона буде в мене. Ви зрозумієте, чому в нас так сталося? Не тому, що ми такі, не тому, що предкоректор. Є одна річ. Іти з технікума за 18 років до університету, це треба обов'язково щось було робити. Це треба акредитації проходити, це треба приймати комісії, це треба будувати, це треба було створювати умови. Сьогодні йде розмова, не важно, де вони будуть вчитися. Ви зрозумієте, сьогодні люди хочуть вчитися в тих умовах, де насправді непогано, де дитина почуває себе комфортно. Якщо вона заходить, і в неї лишить комп'ютер в бібліотеці, це погано. Сьогодні ми будуємо комп'ютерну бібліотеку, в місті такого нема. Чому це не будує університет? Їм нема, коли їм треба виглядати нові вузи. Так, звісно, треба приєднати. Ви розумієте? Наступний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Алло. Так, добрий вечір. Добрий. Алло. Да-да, ми слышим вас, говорите. Алло. Так, мы вас чуем, кажіть, будь ласка. Добрый вечер. Добрый. Я хотел бы задать вопрос пану Прядко. Как вы думаете, а есть ли у ЧНУ материальная база, чтобы приобъединить ваш институт к университету? То, насколько известно, материальная база ЧНУ очень слабая. Они работают по принципу всепоглощения. Они готовы открывать гинекологов, и стоматологов, лишь бы только студенты были. Вот они архитектуру открыли, строительство открыли, а даже строительной лаборатории при университете нету. Вот тоже, мне кажется, они позарились на ваш корпус и на вашу материальную базу и снищат конкуренцию. Что вы ответите на этот вопрос? Дякую. Дякуємо вам. Ви знаєте, от до сьогоднішнього дня я думав, а чому мені не забрати у них резиденцію? От я от думав, от сьогодні тільки мені прийшла ця думка. Ви розумієте? Чому не будувати? Якщо ту казарму ми взяли розбиту, з покамінчиком, діти кожне літо працювали і зробили з неї лялю. Сьогодні зайти – це чудова будова. І вона не прядка. Це учбовий заклад. Для чого її забирати? Для того, щоб потім і це продати. Як продали чудовий театр, який був ще колись єврейський, він називався, Чернівця взяв в мединститут і зараз там проходять хороший театр, багато зроблено. Як продали, банк сьогодні знаходиться, теж продали. Чому? Це ж завжди легше взяти, чим будувати. Можна казати про оптимізацію, про об'єднання, про кращих викладачів і то, що... чому не казати, що в університеті беруть взятки, їх ловлять? Чому про це не казати? Чому приїхав цей товариш і не підготувався? А треба вже буде подивитися, що треба зайти
в мережі і подивитись, скільки кожен екзамен стоїть. Чому не прийти до нас і подивитись, як наші діти? Цей товариш, який їхав, він не був готовий взагалі спілкуватись на теми, які піднімаються, в тому числі в соціальних мережах. З другої сторони, ви розумієте, справа не в цьому. Справа в тому, чому місту губити учбовий заклад. Прядко попрацює, піде. І Прядко може написати і сьогодні заяву і піти. Залиште учбовий заклад. Мені, я до нього відношусь так, як до своєї дитини. Я вклав виховання його і колектива, який чудовий колектив, 26 років. Невже не можна мене після цього запитати, а що буде з тими людьми, яких ви брали на навчання, після закінчення залишили в аспірантурі, після аспірантури вони захистились і сьогодні заходять в аудиторію. Скажіть, можна запитати? Ми ж в нормальній країні живемо. Вони не звикли питати, вони звикли диктувати. У нас є наступний телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Да, добрий. А в мене запитання до Володимира Васильовича Прядка. Я от зараз дивився передачу на телеканалі «Буковина», зараз дивлюся вас, і в мене таке виникає питання. Можливо, ректор щось правильно робив, можливо, треба, щоб ваші учні дуже займалися і висвітлювали свої порно фотографії на в центральному офісі. Можливо, ваші викладачі повинні почувати рейтинги корупції. Можливо, цього треба було починати, можливо, ви тоді ваш вуз би не забрали. Може? Ви знаєте, я сьогодні і не знаю, що треба краще робити. Ми старалися, знаєте, що робити? Щоб наші діти, як кожен батько, хоче, щоб вона, дитина, була найкраща з кращих. От так кожен батько хоче своїй дитині щастя. Бачучи в цьому учбовому закладі таких людей, які залишились, не так легко у нас працювати. Мене звинувачують, ви знаєте, а ви багато виганяєте. Ні, не багато, але виганяю. Чому виганяю? Тому що вони не задовільняють учбовий процес. Погано відносяться до дітей. А батьки мені дають дітей, нашим викладачам дають дітей. І вони повинні бути спокійні, що цих дітей не гноблять, не заставляють робити те, що не треба. І я, ті, хто це не може, я прошу. Не виганяю, але прошу. І ви зрозумієте мене правильно. Чому не питати даже цих дітей? Хочуть вони чи не хочуть? Та дітей в нас ніхто не питати не буде, тому що вони вважають, що вони там сидять в кабміні, вони наймудріші і найправильніші. У нас є наступний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Да, здравствуйте. Добре. У мене будуть питання по конкретних направленнях. Во-первых, как вы оцениваете в вашем вузе на сегодня уровень изучения иностранных языков? Достаточно ли у вас специалистов, чтобы действительно, поскольку, возможно, уряду и правительству не нравится, что вы недостаточными семимильными шагами ведете ваш вуз в Европу и нашу страну и область? Это первое. Второе. Насчет общежитий. Какой процент студентов обеспечено общежитиями? Это второй вопрос. И третий. Есть ли у вас практика приглашать преподавателей не только с области, но и с столицы, с других регионов, возможно, из-за рубежа? И есть ли у вас возможность практику проходить студентам, хотя бы лучшим, за рубежом? Пожалуйста. Спасибо вам. Перше питання – рівень вивчення іноземних мов. Я вам скажу чесно. В нас вивчають іноземну мову, але я вважаю, що не можна і краще. І коли я був в Києві в четверг, ми пробивали відкрити у нашому учбовому закладі ін'яз. От я вам кажу, нікому не казав, але пробивав, щоб відкрити ін'яз. Чому? Я вважаю, що якщо він фінансист, комп'ютерщик, правовик, соціальна робота, це не завадить йому володіти іноземною мовою. Ми їздили, у нас є викладачі, і кафедра непогана. Непогана. Але це не значить, що можна, не можна краще мати. Я вам кажу, є над чим працювати. Є над чим працювати, ми працюємо. У нас чудові лінгафонні кабінети. Непогано є. Друге питання – відсоток гуртожитків. Гуртожитки у нас десь відсотків, ну, 70-80% процентів живуть діти в гуртожитку. І третє питання. Гуртожит у нас такий непоганий, що він займав в тому році перше місце серед цих гуртожитків в області.
Третє питання – це запрошення на викладання професорів. Ви знаєте, я вам скажу ще, сьогодні діти дуже цікаві, може буде для вас цікаво. Ми запитали, а ви хочете вивчати китайську мову? 200 чоловік підняли руку, що хочуть. Ми зв'язалися з китайцями, і от скоро приїде викладач. Але викладачі читають. Ми вчимося у них, ті, хто приїжджає з Європи. Їх дивує єдине, що наші діти чудові. Вони кажуть, от навіть в Румунії вони були, і в нас. Приїхали і кажуть, ви знаєте що, небо і земля. От діти чудові. Ну і я приводив і приведу приклад. Дитина з економічною освітою займає перше місце в Україні по українській мові. Опережаючи Шевченківський університет, Драгоманова і інші вузи. Це не гордість Буковини, гордість. І таких дітей багато. Повірте, діти чудові, їх треба берегти. Берегти для майбутнього. Будемо берегти, є наступний телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Да, добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо, кажіть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий. Алло? Да-да, кажіть, ми вас чуємо. Кажіть. Доброго вечора, Василь Іванович, Володимир Васильович. Хочу сказати, що я як випускниця підтримую незалежність Буковинського державного фінансово-економічного університету. І ми з колишніми вже одногрупниками просто здивовані, вражені, обурені, як можна було таким чином поступити, об'єднати без будь-якого повідомлення, без будь-якої, не знаю, програми дій. До речі, з приводу того, що додзвонювачі говорять, що випускники не влаштовані на роботу. Я вже як випускниця, яка завершила 10 років тому даний заклад, можу сказати, що наші одногрупники здебільшого всі працюють по спеціальності. Хіба хто не хотів і не влаштовувався? Цілий ряд випускників працюють за кордоном. Нещодавно влаштувались в Лондоні по контракту, в Варшаві, в Римі. Тому даний заклад, це просто, гарно, дякую вам за підтримку. Бути незалежним і далі такими ж самомірними шляхами продовжувати свій розвиток. Дякую, дякую вам за дзвіночок, дякую за підтримку. Я зразу переадресую вашу підтримку в питання до Володимира Васильовича. Скажіть мені, будь ласка, те, що я бачу в соцмережах, от такі дзвінки на програму. Ви, умовно кажучи, на час програми телефон виключили. Коли ви вийдете, оці дзвінки, оця підтримка, вона з усієї держави, вона є? Є. Дзвонять, хвилюються. Ви знаєте, вчора мені кажуть, з вами хоче порадитись батьки. І коли я зайшов в найбільшу аудиторію, там сиділо 110 чоловік, це в понеділок, люди кинули роботу, приїхали, я був здивований. Мені кажеться, оце найголовніше, що нас піднімає на ці виступи. Це перше, наші студенти, наші викладачі. Ви розумієте, і та історія, яка була закладена 70 років назад. Скажіть мені, будь ласка, страйкувати прекрасно, студентам це подобається, вони відчувають одразу те, що вони можуть вплинути на якісь там процеси, в тому числі, можливо, навіть в державі. Але навчальний процес має продовжуватись, і те, що відбувається за межами навчального процесу, те, що відбувається сьогодні в Києві, те, що відбувається сьогодні в стінах, там, напевно, і Національного університету, вони ж теж там про щось думають. Які плани ви, що ви далі плануєте робити? Тому що завтра, післязавтра ви продовжите навчання, діти повинні вчитися. Ми хочемо перше, нам щось що треба каже, робити. Що каже цей представник міністерства? Він нічого не каже. Він приїхав як? Розбив вазу, ваза розбилась. А треба зараз приїхати і пояснитись перед Києвом, а чому вона розбилась? Розумієте? Чому вона розбилася? Будуть задавати питання. Як ви довели? Чому ви не підготували? От він і тут буде сидіти, готувати. Він готов зустрітися з студентами і розказати, що таке оптимізація. Вони повинні розказати, чому грошей мало. Теж, це ж середина року. Чому це робиться? Сьогодні.
Чому не задається питання, що можна ж було це все зробити і раніше? Ну, однозначно, я думаю, що тут не, напевно, воно не просто не підготовлено, воно, ну, спонтанно не, все зроблено. Знаєте, як все робиться? Мені здається, що воно просто кардинально не готове було, а так, з голосу. Вони там просто, як вам сказати, Буковина далеко. Сьогодні він сказав, найбільша інтелігенція, найбільше освічені люди – це на Буковині. Ну просто, він би приїхав по тилу, сказав, що це почти курорт. І він насправді курорт, але він би сказав морський курорт. Йому треба це сьогодні казати. Треба робити свою роботу. А ми останнім часом не робимо її. Замість того, щоб ми, викладачі, повинні заходити в аудиторію, ми ходимо по адміністраціям, ходимо, виступаємо, кажемо. І ви знаєте, навіть в тому, що ходять, є дисципліна, порядок. Чому наш учбовий заклад, йдуть діти, а не йдуть в університет? Я вам скажу чесно, йдуть тому, що там безпорядок. Але це не хочуть признавати. А сюди йдуть діти, дуже мало знають, що таке фінанси, такі там акції і так далі. Але батьки ведуть дітей для того, вони знають порядок, дисципліна, навчання, і не, ну, так дехто, легко. До речі, дехто в соціальних мережах навіть не жаліються, але підкреслюють те, що забагато порядку, забагато дисципліни. Мають бути діти більш вільні. А чому беруть на роботу? Дитина вчасно приходить, робить, знає, що робити, і веде себе так, як треба вести. Тому і державна служба багато. Які ваші подальші плани з огляду на те, що потрібно захищати вуз? Чи що каже міністерство? Зрозуміло. Міністерство нічого не каже. Міністр лежить в лікарні, ну, напевно, є у нього підстави лежати в лікарні, ну, чекає. Там чекають змін, да. Змін чекають. Ну, а всі, ну, ви знаєте, ми були в приймальні заступника міністра, просилися прийняти, нас навіть не захотіли прийняти. Ну, я не знаю, насправді це чудово чи не чудово, коли ректор, заступник перший його, стоїть в приймальні, чекає, а кажуть, що вас все одно не приймуть. Ну, це жах, але ще більший жах те, що вони доводять до такої ситуації. От чому суть. Оце найгірше. Найгірше те, що не хочуть чути, напевно. Якщо гора не йде до Ахмеда, то нам залишається взяти всіх, сісти в поїзд і поїхати до них. Сьогодні хочуть їхати. Якби це змінило, я не відговорю. Я думаю, що, можливо, це прийдеться робити. От, я ще їхати, брати з собою шини, щоб там це все відповідно виглядало. От, ну, це я радикально пропоную. Пропоную. Я вам дякую за участь в програмі. Ну, я вам ще одну хочу сказати. Да. Діти люблять Україну. Звичайно. Вони стараються робити. І стараються все робити для того, щоб Україна була гідна. Вона буде гідною разом з дітьми. І, слава Богу, без цієї влади, яку скоро змінять, вже дочекаємось. Я вам бажаю успіхів, бажаю на цьому шляху праведному, щоб у вас було багато попутників, щоб у вас було на кого опертися, щоб було з ким, як кажуть у нас на Буковині, боронити край. Да, батька легше бити. Ось там і батька легше бити. Дякую за участь в програмі. Нашим глядачам нагадаю, що рівно за тиждень о 19:30 ми побачимось знову і будемо обговорювати найактуальніші питання, які будуть на той день. На все добре, до побачення.